Володимир Зеленський із промовою виступив на спеціальному засіданні Європейської ради. Глава держави представив план перемоги. Дивимося. This is an extraordinary session because we have once again the occasion to have you, dear Volodymyr Zelensky, here in Brussels in person for our. Ми разом на цій зустрічі президент Зеленський декілька слів з мого боку. Це дуже важливий момент. Ми всі бачимо, хочемо побачити. Ви знаєте, що на міжнародному рівні величезні труднощі. Ми вчора з країнами Перської затоки обговорювали виклики, які стоять перед нами. Ми знаємо, що дуже важливо, щоб нам довіряли, щоб були рішучими в підтримці України як необхідно і якомога більше. І ще я хотів би сказати вам, шановний пане президенте, що нас вражає мужність ваших людей. Я хочу ще раз повторитися, що ви боретеся, ваші люди борються за нашу спільну мрію, за наші спільні цінності, за наші спільні мрії, принципи, цінності. І це дуже важливо для нас. Але декілька меседжів з нашого боку. Вам потрібно більше підтримки, військової підтримки, фінансової підтримки. І нам їм потрібно бути конкретними. У нас є пропозиції на столі після зустрічі Великої сімки, яку ми мали в червні. Нам потрібно розблокувати пакет 50 мільйонів доларів. Це повинна бути конкретна допомога і дуже конкретна також. Ми хотіли би надати статус дійсно на наближення, статус кандидата країни. І нам вже багато зроблено, але нам потрібно рухатися вперед, щоб ви наближалися до Європи. І ми впевнені, що майбутнє вашої країни є в сім'ї європейській. Це дві дуже важливі деталі, я хотів поділитися з вами. І план перемоги. Ви дійсно в парламенті вчора представляли план перемоги. І зараз є нагода поговорити про цей план сьогодні з нами, для того, щоб, може, трохи більше дізнатися деталей, в чому полягає ваша пропозиція. Після вашої презентації ми обміняємося думками для того, щоб прийняти рішення, для того, щоб зробити нашу підтримку більш суттєвою, більш конкретною. Це мій вступ, а зараз я хочу запросити вас, вітаємо вас, пане президенте. Дуже дякуємо, Чарльзе, президент, лідери, дуже дякуємо вас за запрошення, вітаємо всіх вас і на дуже спеціальній зустрічі. Для мене це велика можливість представити вам і говорити стратегію для того, щоб примусити Росію до реальної дипломатії. Я хотів би всім подякувати, лідерам, країнам, людям за вашу велику підтримку, за ваша об'єднаність – це є зброя. І це означає, що ми маємо ту зброю, яка забезпечує нам безпеку. І це що ті житті, які українці віддали вже за перемогу, воно не буде йти на користь агресору. І ми мусимо досягти той світ, який нас би задовольнив, який задовольнив би весь світ і європейські нації. Я хочу вам нагадати, що цим літом у нас відбувся саміт. Більше ніж 100 країн, міжнародних організацій приєдналися і підтримали цей саміт. І є дорога для відновлення справедливого миру в рамках Хартії ООН. І на саміті ми об'явили, що ми будемо наближуватися до кінця війни. І у нас є рамкова програма для відновлення миру. У нас відбулося вже 4 зустрічі по мирній формулі. Сьогодні 5-та відбувається. Я дуже вдячний Франції за організацію цієї зустрічі сьогодні. І в листопаді ми надам вам повний документ, який
який оснований на формулі 10 пунктів, і ми поділимося з усіма, включно з Росією, на саміті міру. Але як ми можемо примусити Росію до реальної дипломатії і для досягнення справедливого миру? Це відповідь на це питання знаходиться в мирному плані. Наші люди в Україні все роблять для того, щоб захистити нашу державу і незалежність. І я пишаюся нашими солдатами, які тримають фронт в дуже важких умовах. Їм потрібно більше сили, тому що, ви знаєте, Путін, він готує нові підкріплення для того, щоб продовжувати війну. І Путін хоче, щоб його кількість його боєприпасів була дорівнювала, тому що ви нам обіцяєте. Але ми отримуємо сигнали, що Китай підтримує все ж таки Росію продовжувати цю війну. І у нас є розвіддані також. Нам потрібно підкреслити, що цей план перемоги, він розрахований на момент перемоги. І я хочу, щоб ви це зрозуміли. Якщо ми сьогодні почитаємо його, ми зрозуміємо, що воно розраховано на не пізніше, ніж наступного року. Я представив план перемоги до нашого парламенту, наших людей, і отримав їх підтримку. І дуже важливо мати об'єднаність в нашій країні. Ціль плану, те, що він зміцнює не тільки Україну, а також всю нашу спільноту, євроатлантичну спільноту. Ви всі знаєте, що психологія Росії, і багато із вас знають дуже добре, що Росія буде звертатися до дипломатії тільки коли вона не може нічого досягти через силу. Це є наш план. Саме це ми хочемо досягти. Нам потрібно створити правильні умови для закінчення цієї війни. Перший пункт. Україна – це демократична нація, яка доказала, що вона може захищати євроатлантичний регіон і наш стиль життя. І десятиліттями Росія використовувала невизначеність геополітичну, там, де Україна не була членом НАТО. І наразі було б дуже рішучим фактором, якщо б ми стали членом НАТО. Путін повинен побачити, що його геополітичні розрахунки, вони нічого не варті. І це рішуче рішення, яке вимагає нічого більше, ніж рішучості. В нашому парламенті вчора я зазначив, що це запрошення до НАТО буде символізувати більше, ніж НАТО. І це правда. Це значення НАТО для України. Це означатиме, що це буде не відворотність нашої інтеграції в Європу і не відворотність шляху демократії. І також це запрошення, вона зміцнить нашу дипломатичну позицію і примусить нашого ворога зупинити війну. Ми повинні також продовжувати тиснути на Росію на полі бою і реалістично підтримувати позиції на фронті, захищаючи українську територію, а також на російську територію переводити війну, щоб вони відчули той тиск. У нас є чіткий список зброї, які можуть зробити це можливим. І Курська операція показала, що у Путіна немає достатньо сили, коли на нього здійснюється тиск. Саме тому нам потрібно обладнати наші бригади і залучитися, що наша оборонна промисловість працює. І треба заповнити українські склади зброї якомога скоріше. Ми хочемо розробити пакет стримування, який примусить Росію в участі в мирних переговорах під загрозою руйнування їх військових цілей.
Це стосується, пакету ракет і іншої зброї. І ми знаємо, що наші партнери можуть нам допомогти. Франція, Сполучені Штати, Італія, Німеччина. І я би хотів би з усіма лідерами поділитися, з тих, хто хочуть нас підтримати. Путін повинен, потрібен боятися нас, а не примусити весь світ боятися його. Ми хотіли би використовувати цей пакет стримування тільки, якщо Росія не припинить війну. Ми маємо критичні ресурси, які коштують трильйони доларів, і Росія хоче це забрати. Це титан, уран, літіум, магній. Це не повинно попасти в російські руки або руки їх союзників. І це означає, що вільний світ повинен мати перевагу у вільному світі. Глобальні партнери повинні домовитися, щоб захистити українську критичну інфраструктуру і направити підтримати релевантний економічний потенціал для нашої спільної мети. І ця угода повинна включати санкції, міцні, достатньо для того, щоб Росія не могла нас переграти. І п'яте, після цієї війни у нас будуть десятки тисяч солдатів, які будуть мати досвід ведення війни. І ми можемо замінити нашими досвідченими солдатами деякі регулярні контингенти в Європі, наприклад. І ми дозволимо, щоб війська Сполучених Штатів використалися в інших пріоритетних регіонах. Дорогі лідери, ми готові надати вам можливість ознайомитися з планом миру. Ми розраховуємо на вашу підтримку. Ми готові до реальної дипломатії. Але, по-перше, ми повинні бути сильними. Ми повинні призупинення вогню, воно замість миру, воно ніколи не дасть повну безпеку. І наш тиск на Росію, це є ключом до припинення цієї війни таким чином, щоб Росія не могла розпочати знову. Цей місток до наступного успішного саміту миру. Ми можемо перетворити мир в реальність. І це захистить не лише Україну, але також балтійські держави, нордичні держави, Польщу, балканські держави і інші регіони, партнери від загрози. Але при цьому не можна послаблювати пресинг санкцій на Росію, бо це допомагає. Ми готові працювати з вами, щоб розвивати спільну оборонну промисловість. Дуже дякуємо за інвестиції в нашу оборонну промисловість. Це дійсно те, що потрібно нам. Це посилює нашу стійкість, і це допомагає також нашому енергетичному сектору пережити зиму, майбутню зиму. І особливо дуже потрібна фінансова підтримка, яка дозволяє забезпечити Україну, населення України базовими потребами. 54 мільярди для допомоги України, як частина яка буде фінансуватися із частини заморожених російських активів. Це дуже важливе було рішення, і це повинно запрацювати якомога швидше, тому що Росія повинна заплатити, повинна бути відповідальною за ту руйнацію, яку вона спричинила в Україні. Ми можемо наблизити цей мир. Я дуже радий, пане голово, за це запрошення на Європейську Раду. Хочу дуже подякувати Шарлю Мішелю за його лідерство всі ці роки на чолі Європейської Ради. Дуже дякуємо на всі дуже важливі рішення, які були прийняті всіма партнерами. Дуже дякую. Слава Україні!